Drogi Владико Едварде і Маріане, всечесні отці та богопосвячені особи, шановний генеральний консул Республіки Польщі у Львові, пані Елізо, шановна родино кандидатів до священства, улюблені у Христі брати і сестри. У світі ми шануємо багатьох людей. Особливо цінюємо тих, які сумлінно, віддано і жертовно виконують свою роботу. Часом в телебаченні бачимо великих суспільних благодійників, які повністю віддаються служінні потребуючі. Ми заохоплюємося і хвалимо таких людей. Часом говоримо про них. Це люди з покликання від Бога. Але чи це лише вони покликані? Звичайно, ні. Адже кожен з нас має професію, таланти, аби ними служити добру інших людей. Адже Бог кличе кожну людину, чоловіка, жінку і дитину, старших і молодих. Кожен отримує якесь завдання в житті. В сьогоднішній Євангелії, яка говорить про доброго пастиря, ми чуємо про завдання, яке Бог Отець дав своєму Синові Ісусові Христові, кличучи Його до особливої місії бути пастирем. Бог покликав Його, щоб Він був добрим пастирем, опікувався і провадив все людство. Покликав Його, щоб Він був добрим не лише для тих, які увірують і підуть за Його голосом, але і для усіх. Аналогічно можемо сказати, що ми самі є пастирями свого оточення. Начальник для підлеглих, батько для сім'ї, лікар для пацієнтів, вчитель для учнів. Крім покликання до того, щоб бути пастирем широко розумінню цього слова, Христос кличе деяких до особливої функції, до священства, даючи їм свою владу і благодать, щоб вони офіційно від Його імені та від імені церкви, яку Він встановив на землі, очолували людські спільноти і вели їх до Отця. Бог нікого не змушує до цього завдання. Нікого також сам собі не здатний, ніхто також собі сам не здатний приписати цього обрання. В певному моменті життя Господь стає на дорозі людини і пропонує залишити все і піти за ним. Це велике вибрання, але це також велика відповідальність і хрест, адже бути добрим пастирем – це нелегко. Це завдання вимагає відповідальності, розсудливості і Божої мудрості. Самі знаємо, як складно часом буває бути добрим для кількох людей, особливо для прикрих і невдячних. А священник повинен бути добрим для всіх, без винятків, бо доброта – це єдиний шлях для того, хто вирішує стати священником. Йдучи цією дорогою, покликаний повинен рахуватися з тим, що отримає хрест більший, ніж інший, і змушений буде нести його, наслідуючи Христа, аж до переможного ранку Воскресіння. Однак в цьому служінні він не буде самотнім. Буде з ним той, хто подолав кожний сум і розпач, переміг зло і подолав смерті. Христос, кличучи своїх перших учнів, сказав до них: «Ідіть за мною
і я зроблю так, що ви станете рибалками людей, а також я з вами по всі дні аж до кінця світу. Кожний священник – це також той, хто ловить людей зі світу для Бога, щоб вони вже не брали в темряві, а мали світло життя, світло правди, віри, надії і любові. Улюблені брати і сестри, покликаний до священства повинен приготуватися до своєї місії для того, щоб бути добрим пастирем. Саме цьому служить формація в семінарі. Там на протязі кількох років навчання майбутній священник здобуває знання і духовну формацію, щоб Христос міг формувати з нього доброго пастиря, який повертається до людей, спосеред яких він вийшов. Сьогодні закінчується формаційна дорога двох наших діяконів Анатонія і Назара. Закінчилася формація в семінарії, про що щойно засвідчив отець ректор. Тому незабаром ви вийдете з Львівської катедри як священники, взяті з-поміж людей і встановлені до людей в тому, що належить до Бога. Міцю отриманого таїнства Пресвітерату будете звершувати святі таїнства і проголошувати Боже Слово. Святістю вашого життя будете заохочувати до святості Божий люд, вказуючи йому дорогу до Божого Царства. Ваш час вже не буде лише вашим, а часом церкви. Всюди ви будете представляти церкву як спільноту віруючих в Христа. Шануйте цю велику гідність і завжди повторюйте слова святого апостола Петра. Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Дорогі, святий Йоанн Павло II сказав, «Священство – це велика ласка, права, до якої ніхто не може переписувати собі. Священство – це не одне з громадянських прав, яке дане кожній людині. Це Божий задум, це тайна зустрічі двох вільностей. Вільності Бога, який дає покликання, і вільності людини, яка на це покликання відповідає. Тому нехай вільність Бога, який кличе, і вільність людини, яка відповідає на заклик, стане спільною дорогою для всіх покликаних. Нехай у цій вільності буде прикладом покровитель цього року святий Йосиф, обручник Діви Марії. І він отримав Божий заклик. Історія показала, що він відповів на нього досконало, зі смиренням, турботою, працьовитістю і любов'ю. Цього бажаємо сьогодні цим нашим діяконам, щоб їхнє священство було покірним, тобто не надувалося гординою, щоб було сповненим турботи, тобто опікувалося кожною овечкою Божої вівчарні, щоб було працьовите, тобто без лінощів в будуванні Божого Царства на землі, і щоб воно було опечатане любов'ю, яка все зносить. Амінь.